Медичні та біологічні відходи – це особливий вид сміття, який мають утилізовувати за специфічною процедурою. Цю делікатну роботу переважно виконують вузькоспеціалізовані фірми. Знищувати такі відходи досить дорого, і тому іноді трапляються подібні ситуації. У Запорізькій промзоні правоохоронці виявили 4 тони медичних відходів, в тому числі з закладів, які працюють зі збудниками туберкульозу. За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Небезпечна знахідка у Запоріжжі на закинутих складах. Пронизливий запах відчули люди, які працюють неподалік. А коли підійшли ближче, від побаченого жахнулися. Окрім шприців, голок та медичних препаратів, рештки людських тіл – все це лежало прямісінько на землі в пакетах. Люди, з якими працює чоловік, вони стали просто шукати істочник запаху. Обнаружили этот склад. Ходили туда несколько раз, ходили, рассказывали страшилки, приходили, говорили, что там видели даже конечности. Ну, то есть предположительно, что останки были в целлофановых пакетах. Люди одразу покликали патрульних. Ті з'ясували, звалище легальне. Належить тамтешньому підприємству з утилізації медичних відходів лікарень. Щоправда, зараз склад не працює. Його арештували полісмени, які розслідують справи щодо зловживань керівників лікарень. Відходи – речові докази. Мы не находимся там ни в качестве там, подозреваемых, ни в качестве... Ну, у нас нет процессуального статуса в этом деле. Втім, вони вже звернулися до суду і отримали відповідь. Утилізувати відходи можна. Обіцяють позбутися від всього цього сміття протягом тижня. Жителів Запоріжжя вже не вперше приголомшують новини про проблему з утилізацією небезпечних відходів. У місті наприкінці року силовики знайшли ціле звалище зі сміттям. 2,5 тонни вже використаного медичного інструменту, лікарських дезінфекційних засобів, приладів та обладнання, що містять ртуті, важкі метали. А ще ватні тампони, забруднені кров'ю, інфікованих туберкульозом, ампутовані частини тіла людей і харчові відходи з інфекційних відділень. Весь склад – ніби розсадник інфекцій. Його облаштували власники фірми, які мали утилізовувати медичні відходи. Проте вони звозили їх на склади, там і залишали. Їх затримали працівники СБУ. Силовики, які вчасно помітили цей небезпечний склад, звітували, що, ймовірно, врятували Запоріжжя від епідеміологічної катастрофи.